14 липня, коли ворожі рашистські ракети влучили у центр Вінниці, відібрали десятки життів і зруйнували безліч доль, в епіцентрі пекла опинився Андрій Варніковський, звукорежисер студії звукозапису, яка знаходилася у будинку офіцерів. В одну мить, мало не втративши все, він дивом залишився живим. Далі – лікування, тривала реабілітація, відновлення слуху, волонтерство і ще більша жага до перемоги і життя. Тож, історія Андрія Варніковського просто зараз у програмі «Наші». Андрій Варніковський – звукорежисер, діджей, засновник студії звукозапису «Інакше». З 2011 року працював у Вінницькому будинку офіцерів, де керував та займався розвитком студії звукозапису, яку свого часу спроєктував відомий на весь світ акустичний дизайнер Філіп Ньюел. На студії записувались Центр військово-музичного мистецтва Повітряних сил Збройних сил України та багато відомих українських виконавців. Саме у цей час під керівництвом Андрія Варніковського студія отримала нове дихання і зробила вагомий внесок у культурний розвиток нашого міста. З 2014 року Андрій брав активну участь у волонтерському русі, працював над створенням патріотичних пісень та озвученні навчальних фільмів для військовослужбовців. У 2020 році разом зі своїм другом заснував школу діджеїв та саунд-продюсерів. Андрію, дуже рада бачити, неймовірно рада. Привіт. Як почуваєтесь? Ну, слава Богу, час лікує. Слава Богу, це справді. І слава Богу, що живий. Це перше, про що я подумала, коли дізналася, що зрештою все гаразд. І хочемо поговорити сьогодні про той день, 14 липня, той жахливий день. І чи можемо ми обговорювати деталі? Розумію, що деякі спогади можуть бути болісні. Болісні і не все, мабуть, що я вже пам'ятаю. Так. Навіть так. Я пам'ятаю в деталях о той ранок. Я пам'ятаю, як пролетіла над головою ракета, і це було надзвичайно страшно, це не те слово. І я пам'ятаю той момент, а для глядачів скажу, що ми з Андрієм давно знайомі, і я пам'ятаю той момент, коли колеги сказали, що Андрія поранено. Я почала одразу писати у месенджері, як ти? Я розумію, що моє повідомлення було одним із сотень, хто тобі писав. І коли у Фейсбуці побачила допис від дружини на твоїй сторінці, що з Андрієм усе гаразд, слава Богу, живий, але поранений, знаєш, подумки обійняла. Дякую. І розумію, що той ранок, той день, напевно, теж ви пам'ятаєте в деталях. Чи зараз неприємно згадувати? Чи хочеться скоріше про це забути? Ну, я так багато про нього розповідав, коли перевідували друзі, перевідували знайомі. Ну, мені здається, що від цього навіть легше стає. Коли ти обговорюєш, коли програєш це у себе в голові. Так. Да. Як це трапилось на той момент? Ви опинилися у самому пеклі, у самому епіцентрі, власне, коли сталися ракетні вибухи. Де ви тоді знаходилися? Хто був поряд? Як це відбувалося? Чи пам'ятаєте ви цей момент добре? Так, звісно, це я пам'ятаю. Ми були біля самого нейромеду, в 15 метрах від місця прильоту ракети. Я був в машині, був зі своїми друзями, знайомими, і ми якраз направлялись на концерт. Які відчуття у той момент, коли пролунав вибух? Розуміли, що це? Коли прийшло усвідомлення, що це влучила ракета? Чи не одразу? Ну, я одразу втратив свідомість. Я не чув і не бачив ракети. Я сидів ззаду в машині на задньому сидінні. Хлопці бачили, як мені потім розповів Віталій. Віталій сидів спереду. Колега ваш. Колега, так. Він сидів спереду і в них був відкритий люк. Вони почули і побачили з водієм, побачили ракету. Я ззаду, я навіть не зрозумів, що трапилось. Вже прийшло усвідомлення, коли прийшов до тями. Тобто перші якісь миті, просто втратив свідомість. До тями прийшли вже тоді, коли ще знаходились в автівці? Так. Тобто уже зрозумів, а що з колегами? Віталій живий, а Вітя водій, він загинув на місці.
І вам вдалося дивом врятуватися просто таке? Як я вийшов, я не знаю. Як я вийшов, Віталій вийшов поранений, я поранений. Ми самостійно вийшли з машини. Я читала в деяких ваших інтерв'ю, ви писали про те, що колонки створили такий ніби як бар'єр від вибухової хвилі і подушка безпеки. Так, так, це насправді так. І люди, хто бачив цю машину, і друзі мої, які там забирали, ну, були поруч з місцем події, то так вони мені розповідали, що саме колонки, завдяки ним, колонки, подушки безпеки, так вони, по суті, врятували мене. Ну, то, що ззаду сидів, можливо, теж. Такий збіг, що ваша справа, якою ви живете усе своє життя і чим займаєтесь, врятувала вам життя і дала продовження далі творити і працювати. І слава Богу, що це так. Далі ви опинилися в лікарні. Так. А коли прийшло от усвідомлення масштабів трагедії? От що трапилось і наскільки це страшно? І усвідомлення того, що ви вижили, що це ніби як друге ваше переродження? Мені здається, що ну, у всіх по-різному, мабуть, відбувається. До мене прийшло усвідомлення десь ну, на другий, на третій день. Тобто я поводився... Зразу був шок. Це був шок, і якась дивна в мене реакція була. Я не знаю, хто мене бачив в лікарні, хто провідував. Кажуть, що навіть інтерв'ю, коли мене брали там, журналісти там, міжнародних видань, ну, я, можливо, не був схожий на людину, яка вижила так, ну, в такій трагедії. Це зрозуміло, тому що така, ну, перебувати у такому захисна реакція психіки і організму у шоковому стані. А наскільки, Андрію, якщо можна про це говорити, наскільки складні були травми і ушкодження? По суті, мені пощастило, ну, мабуть, набагато більше, ніж там, людям, там, іншим да, людям. Тобто це були травми, ну, струс мозку, багато порізів, багато осколкові поранення. Але вони були не глибокі. Найбільша травма і для мене найвідчутніша, і навіть коли мене питають, там, як твоя спина, там, або ще щось, для мене найвідчутнішим і найтрагічнішим це ну, майже втрата слуху моя була. І над яким я до цього тому що часу це працюю. Ваша робота. Так, це моя робота і шматок хліба, так би мовити. До цього часу я так і не працюю ну, нічим, ні з звукорежисурою, то я не працюю. Або з якимись там заготовками, які я можу робити механічно, або ну, якісь речі чисто, переписка і така онлайн-робота, можливо. Тобто відновлення ще триває, лікування ще триває. Ще попереду не все зроблено, те, що зроблено, воно теж досить таке непросте було і ще робити і робити. Хто і що допомагає відновлюватись? Що дає сили? І хто допоміг впоратись з тим станом, який був на початку? Тому що для того, аби одужати фізично, потрібне психічне здоров'я, потрібне усвідомлення того, що я мушу це зробити. Не падати духом, тому що цей занепад, він якось зупиняє, якимось дивним чином зупиняє всі фізіологічні позитивні процеси і прогрес. Ну, найголовніше – це друзі, це підтримка друзів, рідних, дружини, люди, які мене провідували в той час. І скажу по правді, що відвідувачів було настільки багато, що хлопці, з якими я був в палаті, з військовими, вони навіть пропонували мені, давай ми твоє ліжко вивеземо на вулицю, щоб був такий марафон провіден був саме на вулиці. Але скажу відверто, що да, підтримка шалена. Підтримка людей, друзів, колег, партнерів ділових. Ну, їх стільки багато було. І настільки така шалена була підтримка, що, по-перше, і засумувати не було, коли мені пропонували в перші дні звернутися до психолога, і найкращими психологами виявились хлопці, з якими я був в палаті. Військові? Військові, так. Я як працівник Збройних сил, і мене, ну, це найкращі ліки. То це ці історії, ти коли слухаєш, чуєш історії від перших осіб. Очевидці. Да, які хлопці, які з 24 числа, з 24 лютого, вони вже в повному снарядженні, перебуваючи на передовій, це найкращі психологи, мабуть. Такі історії, їх не можна розповідати, але вони на мене справили таке враження. У порівнянні. Дуже сильне, так. Да. І тому моя історія, те, що зі мною трапилося, це
це трагедія, звісно, люди, які були, які загинули в той день, це трагедія, але в порівнянні з тим, що, що переживають хлопці на передовій, це, можливо, це дрібниця. Такої шаленої підтримки, мабуть, не очікували. Але війна якось проявляє наші найкращі якості – співпереживання, підтримку і згуртовані. Сьогодні українці особливо згуртовані, єдині. І настільки емпатичні, я спостерігаю це серед людей, що це викликає захоплення. І немає сумнівів, що ця нація обов'язково переможе. Так, так і є. Люди неймовірні. Взагалі, люди, які оточують мене, оточували, це прекрасні люди. І вони, повірте, вони не тільки мені допомагали, вони допомагали навіть приходячи, провідуючи мене, вони допомагали і бійцям, і допомагали, ну, починали волонтерити майже. І ви разом з ними волонтерили, тобто ви, знаходячись у лікарні, і потім лікування, реабілітація, ви знаходите в собі сили ще допомагати нашим захисникам, захисницям і волонтерити. Це так, ще це, більша жага до перемоги, важливо, напевно, так. Та, після того випадку, який трапився з вами. Так, звісно. Це дуже важливо. І коли ти бачиш і там чуєш ці історії, і бачиш цих хлопців, це, по-перше, і хочеться допомагати, і так і має бути. Тобто я до цього закликаю всіх, якщо є хто чи може, да, ті волонтерські збори, волонтерська допомога, максимально долучатися до цього. Хто чи може? Сьогодні так, маленької це... допомоги не буває, навіть крихта, і вона буде надзвичайно цінна у тих умовах. Саме тому, так. Що можливо, люди потрібно. Деякі думають, в мене немає таких можливостей, можливо, там є люди більш заможні за мене. Але насправді важлива кожна гривня, увага, просто, не знаю, фізично, якимись, хтось може допомогти там зв'язками, якимись, не знаю, речами, чим завгодно. Допомагати можна чим завгодно. Андрію, а що з роботою? Розумію, що зараз займаєтесь відновленням слуху, працювати так, як працювали раніше, а ви професіонал високого, просто мегависокого рівня. І мене турбує, власне, те, що зараз ви не можете продовжувати займатися тією роботою, те, що робили раніше, зведення звуку, створення, запис пісень, створення роликів. І що, власне, зі студією інакше, яка знаходилася в будинку офіцерів? Я пам'ятаю це місце. Це унікальне місце. Скільки всього було записано за стільки років роботи і атмосфера. І вона ж створена за особливим проєктом, ця студія була. Так. Це акустичний дизайнер Філіп Ньювелл. Скажу більше, після трагедії йому одразу... Це я вже дізнався, знаходячись в лікарні. Одразу після трагедії люди почали йому писати, що трапилось зі студією. Розповіли йому, і Філіп готовий приїхати. І відновити в іншому місці той самий проєкт. А що там було? Чим вона була така особлива, ця студія? Що саме в організації? Цей проєкт був, це повністю проєкт Філіпа Ньювелла, це легендарна людина в світі, дуже відома і поважна, яка займається саме створенням проєктів і акустичного дизайну для студії звукозапису. І він, і його син, вони пообіцяли нам, що вони готові приїхати і допомогти нам. І в цій студії записували звуки і свої пісні відомі зірки України. Важко перерахувати, хто і скільки. Осінь, жовтень, чудова пора. Андрію, тож, яка подальша доля студії? Розумію, що у будинку офіцерів вона зруйнована вщент. Так. І якщо її творець готовий приїхати до Вінниці і відновити, тож, очевидно, що буде продовження. Буде продовження, інакше ми зараз цим займаємось. Працюватиме знову. Створена ініціативна група, створюємо громадську організацію і будемо відбудовувати, скажімо так. Але на це потрібен час, потрібні кошти. Навіть потрібне зараз приміщення. Тобто ми зараз до цього часу ми в пошуках приміщення. Дуже багато об'єктів ми передивились, де можна побудувати. Тому, якщо є така можливість, і звернутись до людей, які можуть допомогти з цим. Можливо, хтось може допомогти приміщенням. Ми до цього часу розглядаємо варіанти.
І я вірю, що обов'язково все вдасться, тому що, як показує досвід, наші люди небайдужі. Я думаю, що у найшвидшому майбутньому усе владнається, і студія інакше матиме своє яскраве продовження. Але ж займаєтесь і іншими творчими проєктами, і працюєте із дітьми, і все ж таки намагаєтесь, може, в інших умовах продовжувати свою роботу із колегами, з командою. Інакше. Команда – це найцінніше, що в мене є. Це люди. По-перше, Валентін Валік Вергелес, він взагалі був під час вибуху, він був, знаходився у студії, в самому приміщенні. І він дивом взагалі не постраждав. І з цими людьми так ми продовжуємо працювати до цього часу, навіть перебуваючи в домашніх умовах. Тобто студія ще вдалося витягти з-під завалів. Студія переїхала частково. Обладнання частково збереглося, на щастя. Частково знаходиться Валентина там, в квартирі, записуємось в різних студіях, і в квадраті. І, Жовтень. Да, дуже багато друзів, які пропонують, в кого є студії, вони пропонують, що Андрію, поки не відбудуєшся, можеш до нас звертатись, якщо є якісь поточні проекти, з радістю приходь роби. Так само в нас на студії в нас була школа діджеїв, яку ми вже, по суті, відновили її роботу, школи діджеїв, і створили нову школу для дітей. І це чудово, насправді, що у такий непростий час ви знаходите можливості працювати із дітками. І це також про патріотизм, тому що сьогодні наші діти фактично позбавлені нормального дитинства. І те, що вони можуть творчо реалізувати себе. Шукати себе, знаходити, пробувати себе в різних варіантах, а особливо у творчості, і ви надаєте їм цю можливість, це також чудово. Так, нам дуже подобається, і ті заняття, які ми проводимо. Ну, надихає дуже... робота з дітьми, правда ж? Да, вона дуже робота надихає. З дітьми надихає, тому що їхня ось ця юна енергетика. Ну, надихають їх очі, да, які горять, і батьки, які нас, ну, нам дякують за те, що ми робимо. І які діти, я скажу так, що одне заняття в нас продовжується 2 години. За 2 години діти... Вони не втомлюються. Їх неможливо відірвати просто. І батьки за це дуже нам вдячні, і ми бачимо цих щасливих діток. Я сподіваюся, що у нас буде більший поток, тобто і люди будуть звертатись. І... Ну, нам дуже подобається. Батьки не хочуть долучатися? Хочуть, да, і батьки, і мами. Вони... Тобто, можливо, ще буде школа так, для дорослих, школа діджеїв? Школа для дорослих, вона є, їм зараз якраз буде новий набір. Ну, він вже є, ми просто запускаємось вже з наступного тижня. От. А з дітками так, самі батьки пропонують, кажуть, що якщо будь-що, долучайте нас теж там, допомагати там, адміністрування, там, ну, такі речі. Творчість і музика, вона ж допомагає, правда? Вона ж допомагає впоратись зі стресом, так. Перезавантажитись, переосмислити щось для себе, підтримати себе, напевно, що. Саме так. І саме про це нам говорять люди, які... У нас була школа діджеїв, і вона знаходилась в будинку офіцерів. Зрозуміло, що почалась війна, і перших декілька місяців... Ну, ми призупинили, да, викладацьку діяльність, і дехто зі студентів переїхали в інші країни, там змінили місце там проживання, і поступово вони почали до нас повертатися. Так, хтось через 2 місяці, хтось через 3 місяці, і вони самі нам казали, що вони навіть не слухали музику, да, от почалась війна, якийсь такий стрес, що неможливо це. Але потім через там школу, от просто вони для них це було місце, де вони могли перезавантажитися. Якось відволіктись від якихось повсякденних речей. Андрію, зараз от під час війни у кожного українця змінився світогляд, змінилися цінності. А я собі думаю так, що особливо в людей, які побували, які бачили небезпеку на власні очі. І коли, ледь не втративши життя, розумієш його, напевно, що по-іншому. А як переосмислили своє життя, як переосмислили своє призначення у житті, свої цілі, плани, мрії, напевно, що? Дуже гарне запитання. Переоцінка, безумовно, переоцінка цінностей, вона відбулася. Найцінніше це, я вже і казав багато разів, і писав про це, що це люди, які навколо, це рідні, це діти.
І як тільки я вийшов з лікарні, першим ділом поїхали, забрали дітей, батьків. І я дуже багато часу провожу зараз з дітьми, з сином, з донькою. Син почав грати на гітарі, почав проявляти інтерес. Донька красуня, жінка розумашка. І дуже багато часу провожу з родиною. І дуже багато мені допомогли друзі мої, які були поруч. І теж це дуже важливо. Це дуже важливо спілкуватись навіть більше. Тому що ми так чи інакше, кожен якось перебуває в своїй роботі, да, в цьому якомусь такому коконі. І ну, стає набагато менше часу, да, для друзів, для рідних, для кумів, там, для найближчих. Я з цим працюю, ми почали спілкуватись навіть з тими людьми, з якими дуже раніше рідко спілкували. Угу. І волонтерство, напевно, що рятує. Сьогодні якось хочеться відчувати себе корисним і потрібним у цей складний час, потрібним країні. Один наскільки день, можеш один бути. День, там, не знаю, ти якщо щось не зробив... Не задонатив, то вже щось серце не на місці. Або не зробив репост, то щось не то. Треба робити. Я дуже вірю, що обов'язково буде наша перемога. Я бажаю, щоб ваша реабілітація, лікування пройшли якомога швидше і ефективно на 100%, щоб ви знову могли займатися улюбленою справою у нашій мирній, прекрасній Україні, навчати дітей, ділитися своїм досвідом і отримувати задоволення від того, що робите. Дякую. Тому що ваша робота нам справді у Вінниці дуже потрібна. І не лише у Вінниці, нашій Україні. Дякую вам сьогодні за розмову, що знайшли час завітати до нас на програму. Дякую велике. І сьогодні під шквалом ракетних ударів, коли небезпека для життя і здоров'я існує постійно, важливо не здаватися, боротися, наближати нашу перемогу, берегти себе і своїх близьких. Це була програма «Наші» на телеканалі «Віта». Дякую, що дивитесь.